спорукарні до реанімації у центрі окупованого Росією Луганська підірвали так званого міністра внутрішніх справ Ігоря Корнета. Ймовірно, у приміщенні барбершопу, куди регулярно ходив колаборант, спрацював вибуховий пристрій. Російські ЗМІ, посилаючись на слова очевидців, пишуть про те, що всередині вибухнула граната. Корнет отримав сильні поранення і наразі перебуває у реанімації. Крім нього, постраждали ще семеро людей, троє з них у важкому стані. Нагадаю, Ігор Корнет до 2014 року працював слідчим карного розшуку МВС України, а потім приєднався до проросійських бойовиків, очоливши так зване МВС ЛНР. Артем Лісогор, голова Луганської обласної військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Цю тему так само з ним обговоримо. Вітання, доброго дня. Доброго дня, шановні глядачі, ведучі. Так, ну почнемо, певно, як я вже сказав, з долі ось цього, з дозволу сказати, пана. Ми знаємо, що він нібито в тяжкому стані. Чи є якась детальна інформація, детальніша, точніше, та? І щодо самого вибуху, чи маємо інформацію про те, як це сталося? Ну, дивіться, все, що можна сказати про вибухи на Луганщині, ніхто не обіцяв, що буде легко ворогу і окупанту. Це по-перше. Те, що по-друге, ми всі прекрасно знаємо, що у нас, у цього пана Корнета, у них був давній конфлікт з керівником ЛНР. І ми чітко розуміємо всі тенденції, які там відбувалися. І сказати, що це спрацювали там наші партизани або спрацювали ФСБшні кроти, ну, я думаю, це Міністерство оборони і Головне управління розвідки саме розповість. Те, що його настигла та кара, про яку обіцяли, і про яку не раз сказали, то вона настигла, і вона настигне кожного такого зрадника, який зрадив нашу державу і пішов працювати з окупантом, неважливо від його посади. А те, що, чесно вам скажу, те, що з вибухів на Луганщині мені більше за все турбує, мене турбує тільки наша інфраструктура. Те, що там гинуть орки, чи якісь їхні підплічники, ну це їх труднощі, їх ніхто сюди не звав і не обіцяв, що буде легко. Але все, що навіть якщо там були наші операції проведені, ми це відновимо і будемо жити нормально, коли знімемо Луганщину. Артем, а що вам відомо про настрої в місті через те, що, ну, власне, повітряна тривога на карті тривог на Луганщині завжди, але прилітати там почало ось тільки, я вже бачила в соцмережах коментарі, що говорили про те, що 8 років бомбили Донбас, але нічого туди не прилітало, а ось нарешті прилетіло і дуже щільно. Що кажуть місцеві? Ви знаєте, тільки з цього хотів почати, така істерія там почалась у проросійських настроях, от прилетіло, ну я ж кажу, тут ви правильно сказали про те, що 8 років дамбілі Донбас, а тепер, виходить, ніхто ж його і не дамбив, і тепер істерять на всі тільки можливі ресурси про те, що їх почали долбити. Те, що про настрої, те, що питаєте ви, ну тут взагалі ситуація дуже проста. Те, що останніми тижнями представники проросійських сил готуються до нашого наступу і те, що готуються до нашого наступу і як ніколи переживають, виставили там мільйони цих блокпостів, заявили вже в своїх пабліках, що затримали там 29 посібників українського режиму, виявили там снаряди артилерійські, протитанкові, там 180 підривників, 1000 ПТУРов. Ну, виглядає просто смішно це все, але те, що паніка владних структур вже у них є, вони починають потихеньку збирати речі, можу порадити тільки одне, речі збирати швидше і валити, але все одно нікуди вони від нашого правосуддя не дінуться. Ну, до речі, щодо пакування валіз, збирання речей, те, що ви говорите, ми подібні явища спостерігаємо на окупованих теренах Запорізької області, про це сьогодні детальніше поговоримо, на Херсонщині. Чи можна це порівняти, власне, із тим, як це виглядає на тих теренах, які окуповані рік часу або понад рік часу? Адже, ну, розуміємо, специфіка може бути інша, тому що в Луганську і на частині Луганщини окупація триває 9 років. Да, дивіться, різні окупаційні заходи і різні намагання відбуваються у ворога. Тому що якщо ми кажемо про території, які були окуповані трохи більше року назад, і ті, які, за які ми б'ємося, і б'ємося з усієї сили, і хлопці наші збройні сили стоять і не допускають жодного кроку назад, тільки вперед, і за що їм велика дяка.
то на цих територіях загалом ті, що особливо наближені до лінії зіткнення, взагалі ж нічого не проводиться, і про які настрої ми можемо там казати, якщо представники там недостворених цих адміністрацій, вони заскокують іноді, подивились і виїхали. Деякі населені пункти блокуються, там взагалі ні по інфраструктурі, ні по якому забезпеченню нічого не проводиться. Тут ми прийшли до того, що новостворені оці так названі російські об'єкти, я хочу там чути це російське Федерація, вони не те, що не відновлюються, вони просто в повній мірі відчули, що таке руський мір, який прийшов, зруйнувався і просто, вибачте, на руїнах намагається щось людям розказувати, як ви гарно живете в великій такій країні. Дякуємо за те, що знайшли час і за пояснення. Нагадаємо, Артем Лісогор, голова Луганської обласної військової адміністрації, з нами на відеозв'язку.